новин в ефірі телеканалу ІНТБ. У студії сьогодні працюю я, Роман Комінярський. І вже за хвилину до вашої уваги найактуальніші події дня. Поїхали не всі, які автобуси на Тернопільщині відновили свій рух. В аптеках Тернополя можна здати використані засоби захисту. У Тернополі активісти прибирали ліс. Від сьогодні на Тернопільщині відновили автобусне сполучення. Щоправда, наразі транспорт курсує лише в межах районів. Відновили і міжнародне сполучення. У таких перевізників аншлаг. От пасажирські перевезення між районами та між областями залишаються під забороною. Дуже добре, що відновили транспорт, хай і дуже добре, що ходять наші гаївський автобус. Хай він один сьогодні, завтра і сьогодні і завтра він іде менше маршрутів. Але є додаткові, і це дуже зручно. Ну, дуже добре, звісно, що є без транспорту, дуже погано. Пані Світлана у Тернопіль сьогодні приїхала вперше після карантину. Два місяці жінка сиділа вдома і вирішити важливі справи в місті не могла через відсутність транспорту. Але й надалі, попри пом'якшення карантинних заходів, добратися до Тернополя зможуть не всі. З 25 числа відкриті міжнародні відправлення і рейси в межах Тернопільського району. Наприклад, Тернопіль-Драганівка, Тернопіль-Забойки, Настасів, Мар'янівка, Дубівці, Курники. Згідно графіку, хто два рейси, хто один рейс. І допоки в приміських рейсах людей небагато, у міжнародних перевізників – аншлаг. Дуже багато народу. В даний час дуже багато хочуть їхати. Є незаповнений автобус. Автобус 60 місць, може бути 15-12 чоловік. Щоправда, і тут пасажирів просять дотримуватися певних правил. У нас тільки маски, антисептики, все є. Щодо решти пасажирських перевезень, відновлювати їх почнуть з огляду на епідеміологічну ситуацію. Ми поспостерігаємо тиждень часу, як себе поведе захворюваність після того, коли ми дозволимо внутрішні районні перевезення. Якщо захворюваність не буде збільшуватися, якщо громадськість буде дотримуватися тих вимог карантину, які ми їм рекомендуємо, то, звичайно, ми далі будемо послаблювати карантин, дозволимо внутрішньо обласні перевезення. Але якщо після цього періоду буде ріст захворюваності, то, звичайно, ми залишимо на тому місці, але далі послаблюватися не буде. До слова, окрім перевізників, за новими вимогами працюють і безпосередньо на автовокзалах. При вході людям тепер міряють температуру, зали очікування для пасажирів заборонені, а при купівлі квитків людей просять тримати дистанцію у 1,5 метра. На Тернопільщині послабили карантинні заходи за винятком Кременецького району. Як стверджують медики, там ситуація із захворюваністю на COVID-19 найбільш загострена. А вже відзавтра в Тернополі почнуть проводити тестування на антитіла до коронавірусу. Кого тестуватимуть в першу чергу, дивіться у нашому сюжеті. У Тернопільській області показник інцидентності, тобто загальна кількість хворих на COVID-19, значно знижується, що, власне, дало підстави пом'якшити карантинні обмеження. Вже майже 800 осіб одужали від коронавірусу, проте все ще напруженою ситуація залишається у Кременецькому районі. Там сьогодні від COVID-19 помер пацієнт. Найбільше є хворих в стаціонарі, це є 17 якраз саме в Кременецькій районній лікарні. Також ситуація напружена по Шумській зоні, є десь і ситуація по Бучинській, Монастирському районі, але загалом кількість хворих зменшується. Зараз, як я вже сказав, 46 людей, які знаходяться на стаціонарному лікуванні. Це, як скажу, що враховуючи ситуацію, яка складається в наших сусідніх областях, то нам вдалося спільною командою дестабілізувати ситуацію. Вже відзавтра у Тернополі проводитимуть високоточні тестування на антитіла до коронавірусу. Очікуємо вже буквально сьогодні-завтра поставку тест-систем для тестування методом імуноферментного аналізу. Це будуть визначення імуноглобулінів G. Що це означає? Це означає, що ми будемо відслідковувати людей, які вже перехворіли, і будемо визначати їх рівень імунітету. Від кількості обстежених людей ми будемо аналізувати, який рівень склався рівень колективного імунітету в нас в області, і наскільки захищені наші люди від захворювання на COVID-19, а отже, і наскільки ми готові до зустрічі другої хвилі. В першу чергу тестуватимуть пацієнтів, які перехворіли коронавірусом, медиків, які контактували з хворими, далі дітей і людей старшого віку, а також правоохоронців, військових і рятувальників. До слова, вчора з'явилась інформація про спалах коронавірусу серед військовослужбовців Тернопільського гарнізону. У 44-й окремій артилерійській бригаді це спростовують. Станом на 25 травня у Рівненському військовому госпіталі знаходяться 9 військовослужбовців Тернопільської артилерійської бригади. Стан їхнього здоров'я задовільний, симптоми, які вказували на захворювання, відсутні. Зі слів начальника медичної служби бригади, військовослужбовцям, які знаходяться
надають загальнозмісничу терапію, разом з тим проводять до обстеження на предмет виявлення захворювання. Станом на 9 ранку сьогодні на Тернопільщині зареєстровано загалом 1121 випадок COVID-19, 24 летальних, 791 людина одужала. В аптеках Тернополя встановлюють контейнери для утилізації масок та одноразових рукавичок. Таке рішення прийняли на черговому засіданні міського штабу боротьби із коронавірусом. Де вже можна здати використані засоби захисту, дізнавалися наші кореспонденти. Попит на маски та рукавички навіть після 2 місяців карантину не зменшується. Відтак, аби не викидати одноразові засоби захисту з іншими побутовими відходами, у місті вирішили поставити спеціальні контейнери для їхнього збору. А щоб тернополянам було зручніше, розмістили їх у аптеках. Найбільш поширена мережа і найбільш захищена мережа в нас – це саме аптечна мережа. Це понад 400 аптек, які мають відповідні угоди з ліцензованими організаціями щодо утилізації і які можуть приймати ці відпрацьовані елементи і відповідно зменшити проблему в місті. І до аптеки, аптеки практично є біля кожного дому, можна перейти і віддати. Рішення почало діяти від сьогодні, проте в більшості аптек такі контейнери поставити ще не встигли. Чи поставили ви в аптеці ящики для утилізації масок? Ні. А будете ставити? Не знаю, звертайтеся на офіс. Ні, немає. А будете ставити? Думаю, що ви там поки ще нічого не казали, невідомо. В аптеці номер 78 такий контейнер вже стоїть і навіть, розповідають провізори, потроху наповнюється. На даний момент у нас це один ящичок. При необхідності ми намагаємося, щоб там не залишалися і не зберігалися довго ті, що були засоби захисту в використанні. Ми їх забираємо, маємо договір спеціальною з фірмою тернопільською. Вона при нас забирає і відповідно далі проходить утилізація. У нас воно зберігається в спеціальних мішках, контейнерах до моменту забирання. Забиратимуть використані засоби захисту щодня. Нагадаємо, утилізовувати одноразові маски та рукавиці потрібно окремо від іншого сміття, аби запобігти подальшому поширенню інфекції. До уваги водіїв, вулицю Стецька перекриють на ремонт. Завтра, 26 травня, там розпочнуть капітальний ремонт. Скільки часу триватимуть ремонтні роботи, дивіться у сюжеті. Капітальний ремонт вулиці Ярослава Стецька у Тернополі робили ледь не 30 років тому, а дорога, слід зауважити, має важливе значення, адже знаходиться поблизу станції швидкої допомоги, оскільки дорожнє покриття потребувало негайного ремонту, то його запланували на цей рік. Нарешті ремонтні бригади візьмуться за цю вулицю, вже завтра її перекриють. Згідно титульного списку, затвердженого виконавчим комітетом, завтра, 26 числа, починаємо проводити капітальний ремонт даної вулиці. Повністю з влаштуванням дорожнього корита і заміна інженерних мереж. Повідомлені всі служби, поліція в тому числі. Дорога буде перекрита. Поділили ремонтні роботи на кілька етапів. Перша ділянка від Шпитальної до Стрімкої. Люди зможуть виїжджати на Замонастирську. Після завершення даної ділянки буде розпочата друга ділянка. Це від Стрімкої до Замонастирського. Щоб відремонтувати всю вулицю, підрядній організації необхідно 2 місяці. Від сьогодні стартувала реєстрація для участі в додатковій сесії ЗНО. Триватиме вона 2 тижні. Основну ж сесію перенесли на місяць вперед. Тестування мають відбуватися з дотриманням санітарних норм. Від сьогодні стартувала реєстрація для участі в додатковій сесії ЗНО. Триватиме вона до 8 червня включно. Скористатися можливістю здачі тестів після основної сесії зможуть лише певні категорії громадян. Учасники, які перебували за кордоном і не могли зареєструватися для участі в основній сесії. Учасники потенційні тестування, які перебувають в тих непідконтрольних або в сірій зоні, де відбуваються ці наші бойові дії, так, і також окрема категорія учасників, які перебувають в місцях позбавлення волі або в слідчих ізоляторах. Мають можливість зареєструватися на додаткову сесію і ті, хто з поважних причин не змогли бути присутніми при складанні екзаменів основної сесії. Що важливо, зробити це треба протягом 5 днів після тестування. Таких, зазвичай, каже Юрій Шайнюк, не більше 20 учасників. На основну ж сесію в області зареєструвалися більше 10 тисяч
тисяч людей, а через карантинні обмеження усі тестування відклалися на місяць і проводитимуться з дотриманням протиепідемічних вимог. Учасникам мірятимуть температуру, вони повинні бути в масках і дотримуватися соціальної дистанції. Учасників, у яких буде висока температура, до тестувань не допускатимуть. В нас навіть вже є запит один, що в дитини не визначений діагноз, і в неї завжди температура більша, як 37,2. То, в принципі, якщо буде в неї відповідний документ медичний, довідка, висновок медичний, що це не COVID-19, то я думаю, що такого учасника буде допущено до пункту тестування. Але у випадку, коли температура вища, ніж ота, яка визначена 37,2 гранична, то, власне, учасник зможе взяти участь в додатковій сесії. Пробне ЗНО, як повідомляли у Міністерстві освіти і науки, з української мови та літератури відбудеться 15 червня, з інших предметів – 17-го. Проходитиме з дотриманням санітарних норм. Майже три десятки людей і сотні квадратних метрів території, яку треба обійти та визбирати сміття. У Тернополі активісти прибирають ліс у гарному настрої та з піснею. І самісінького ранку із гарним настроєм, в повній екіпіровці і з піснею. Щосуботи у Тернополі активісти та волонтери збираються, аби разом прибирати Кутківецький ліс поблизу ставу. Хочу найбільше зібрати борідці. Цих вихідних відбулося вже четверта толока підряд. А почалося все із одного посту у Фейсбуці, де тернополянин через подовження карантину майже місяць тому запропонував використовувати час із користю для навколишнього середовища. Побачив пост Нікіти Микити Бідняги на Фейсбуці, приєднався, почав активно збирати людей разом з ним. І, бачите, це дало свої маленькі плоди, і сьогодні зібралося, наприклад, 27 людей. Ми збираємось кожну суботу на 9 ранку коло готеля «Галичина». Розділяємось на невеличкі групи і йдемо прибирати. Серед волонтерів цього разу виявилося багато людей поважного віку. Вони – учасники соціальної ініціативи «Об'єднання поколінь». Озеро ще було чистеньке, вже йде відпочивальний сезон. Купатися почнуть люди. Дуже щоб було приємно, чистенько, щоб всюди було. Ось пан Павло. Із музичним інструментом чоловік не розлучається ніколи, тож приніс гармошку і на толоку. Окрім цієї, має ще 8,1 баян. Грає Павло Володимирович із 4 класу. Навчився самостійно. Скінчиться карантин, далі б там грали, б люди співали, б танцювали, веселилися. То є розвага, на що думати. За ту кризу чи за хворобу, то я наперед мру, як я буду до голови себе все брав. За місяць пану Павлу виповниться 65 років. Чоловік розповідає, на толоку, коли дізнався, йшов охоче, бо поміж людей веселіше та й погода тішить. Серед сміття, яке трапляється найчастіше, і пластик, і скло, різноманітне шмаття, ба навіть шприци та підгузки. Активісти планують збиратися знову і цієї суботи. Місце і час незмінні. При собі треба мати рукавиці та мішки для сміття. На сьогодні це всі новини. Дякую, що були із нами. До зустрічі в ефірі телеканалу НТБ. Будьте здорові!